Ізраїль знайшов командний пункт Хамас у тунелі під штаб-квартирою ООН. Давайте подивимося. Армійські інженери провели репортерів іноземних ЗМІ через ці тунелі під будівлею ООН. Штаб-квартира розташована в місті Газа, серед північних районів, які ізраїльські війська і танки захопили на початку 4-місячної війни проти правлячого ісламістського угруповання Хамас, змусивши сотні тисяч мирних жителів тікати на південь. Репортери увійшли в шахту поруч зі школою на периферії комплексу ООН і спустилися у викладений бетоном тунель. За словами підполковника армії, який проводив екскурсію, 20 хвилин ходьби задушливою спекою, вузькими і місцями завистими проходами привели їх під штаб-квартиру близькосхідного агентства ООН для допомоги палестинським біженцям і організації робіт. Тунель, довжина якого, за словами військових, становить 700 метрів, а глибина 18 метрів, місцями роздвоювався, утворюючи бічні кімнати. Там було офісне приміщення зі сталевими сейфами, що були відчиненими та порожніми, і кахельний туалет. Одна велика камера була заповнена комп'ютерними серверами, інша – промисловими акумуляторними батареями. За словами ізраїльських військових, електроенергію в тунелі подавали саме із штаб-квартири ООН. Цахал вважає, що це був один із центральних командних пунктів розвідки Хамасу, звідки вони керували більшою частиною бою. Хамас евакуювався і перерізав кабелі зв'язку, які проходять крізь підлогу підвалу штаб-квартири ООН. Важкі ізраїльські обстріли та тривалі зимові дощі також змогли зіграти певну роль у цьому від'їзді. Кілька ділянок тунелю були забиті піском і водою по коліна. У своїй заяві ООН повідомило, що звільнило штаб-квартиру 12 жовтня, через 5 днів після початку війни, і тому не може підтвердити або іншим чином прокоментувати ізраїльську знахідку. ООН почало внутрішнє розслідування, низка країн-донорів заморозили фінансування через звинувачення Ізраїлю минулого місяця в тому, що деякі з його співробітників одночасно є бойовиками Хамасу. Палестинці звинуватили Ізраїль у фальсифікації інформації з метою заплямування ООН, яка забезпечує роботою 13 тисяч осіб у секторі Гази і вже багато років є рятувальником і рятувальним колом для населення, залежного від допомоги. Агентство керує школами, клініками, первинною медичною допомогою та іншими соціальними службами, а також розподіляє допомогу, описуючи свою діяльність як суто гуманітарну. Історія продовжилася тим, що ізраїльський міністр закордонних справ Ісраїль Кац закликав генерального комісара близькосхідного агентства ООН для допомоги палестинським біженцям Філіппе Лазаріні піти у відставку. Більше того, Лазаріні стверджував, що в ООН нібито нічого не знали про центр Хамас під своєю штаб-квартирою. Про це повідомляє The Times of Israel. Після публікації інформації про тунелі Хамас під штаб-квартирою ООН Лазаріні заявив, що організація не знала, що знаходиться під її штаб-квартирою в секторі Газа. Також він закликав провести незалежне розслідування, але сам додав, що таке зараз неможливо, оскільки Газа є зоною активних бойових дій.
Крім того, Лазаріні звинуватив ізраїльських чиновників та військових у тому, що вони не поінформували близькосхідне агентство ООН про тунелі палестинських терористів. У свою чергу, глава ізраїльського МЗС засумнівалася, що Лазаріні не знав про розташування терористів Хамас під штаб-квартирою ООН. Кац заявив, що висловлювання Лазаріні не лише абсурдні, а й ображають здоровий глузд. Також ізраїльський міністр заявив, що це відкриття свідчить про глибокий зв'язок близькосхідного агентства ООН із терористами Хамас. Водночас посол Ізраїлю в ООН Гілад Ердан заявив, що Лазаріні відхилив запит на обшук об'єктів близькосхідного агентства ООН у секторі Гази після того, як надали докази того, що Хамас використовував школи у своїх терористичних цілях. Тож пов'язані не тільки тунелями, а ще й глибоким фінансуванням і цими інтересами, і разом з тим іще й політичними інтересами. Ну а сама ООН вкотре довела про відсутність свого існування.